та панове! Ми дуже раді вітати вас сьогодні у цьому залі. І перед початком концерту до слова хотілося б запросити доцента кафедри бандури Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, доцента Івана Панасюка. Доброго вечора, шановна українська публіка. Сьогодні до нас у гості завітала капела бандуристів Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, також солісти, бандуристи, інструменталісти та співаки кафедри бандури нашої академії. Ансамблеве бандурне виконавство і його традиції почались на початку минулого століття завдяки творчій діяльності видатного українського митця Гната Хоткевича, який в 1902 році у Харкові на 12-му археологічному з'їзді зібрав кобзарів з усіх куточків України та вперше об'єднав їх і сформував творчі колективи, бандурні ансамблі. Пізніше, в 20-х роках, разом з Володимиром Андрійовичем Кабачком в Полтаві вони створили Полтавську капелу, в Києві Василь Єбець створив Київську капелу. Після їх об'єднання і до сьогодні ця капела носить назву Національної капели бандуристів імені Майкорові. Щодо нашої капели Київської державної консерваторії, в різні роки нею керували досить відомі музиканти, високі фахівці, серед них Ігор Марченко, Яків Орлов, який потім був художнім керівником оркестру народних інструментів національного, народний артист України Сергій Васильович Баштан, Валентин Мальцев, Валентина Петренко, Володимир Кураш. Сьогодні керівником капели є представник славної хорової традиції та професії, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, прекрасний музикант і чудова людина Олександр Заволгін. В програмі капели досить багато творів, серед них класичні зразки української хорової музики, обробки українських народних пісень, також авторські оригінальні твори. Також приємно, що багато учасників нашої капели пройшли школу Волинську бандурну. І вони з задоволенням і з гордістю згадують роки, які вони проводили, роки навчання і роки концертів. Так само з Волинською капелою бандуристів Волинського училища культури та мистецтв імені Стравінського під керівництвом заслуженого працівника культури України Тетяни Ткач. Отже, я побажаю усім нам приємного прослуховування. Зустрічайте на сцені капела бандуристів Національної музичної академії України, художній керівник та головний дирижер Олександр Заволгін. Thank you.
Музика Станіслава Людкевича, слова Тараса Шевченка. Чи ми ще зійдемося знову? Я прошу.
Януковича, ой сиве зозулика, солістка Катерина Ясинчук. Oh.
українська народна пісня в обробці Володимира Марунича. Ой, верше, мій верше. Солістка Катерина Ясенчук.